Доброго ранку, в студії Оксана Туз. У Рівному під час вчорашньої вечірньої зливи та сильних поривів вітру впали два дерева. Сталося це на вулиці Відінській, неподалік автотранспортного коледжу. Фото для ЮА Рівне надіслали очевидці. Одне із дерев завалилось на газон прибудинкової території, інше – на один із під'їзних шляхів до багатоповерхівок. Також у спільноті «Типове Рівне» очевидці виклали відео, яке демонструє учорашню короткочасну негоду. Так, дерево впало там на Відінській, до нас не дійшло повідомлення. Але там без загрози, ми просто-напросто переадресували на міськвиконком комунальні служби, то вони його повинні прибрати. Так, більше нічого, по області все спокійно, підтоплень домогосподарських громадян не зафіксовано, повідомлення до нас не надходило. Працівники Служби безпеки України затримали чоловіка біля центрального універмагу в Рівному. Сталося це близько 15-ї години учора. Чоловіка упіймали в підземному переході. Опісля працівники СБУ проводили слідчі дії. Коментувати на місці журналістам ЮА Рівне вони відмовилися. Речниця СБУ області Інна Ілючок це затримання пообіцяла прокоментувати сьогодні. Можете нам прокоментувати? Нічого не можемо, слідчі дії. Особи там нічого не було, прибігли, затримали, положили на землю і все. Скільки це тривало? Хвилин 2-2,5 максимум. Ну, тобто це було все дуже швидко, оперативно, чітко. Перший камінь спотикання встановили вчора ввечері біля драмтеатру. На ньому ім'я єврейки Зузани Гінчанки. Саме на цьому місці стояв будинок її бабусі, де поетеса провела дитинство. А в 1944 році була заарештована і страчена в Кракові. Хоч точна дата і місце її смерті невідомі. Загалом у місті встановили 5 каменів спотикання людям, які є різними за віросповіданням і національністю, але однаково стали жертвами нацизму. Автор проекту «Камені спотикання» Гюнтер Демнінг – художник і архітектор з Німеччини. Він особисто встановлює камені у різних європейських країнах. Зараз їх встановлено 69 тисяч. Сьогодні місто Рівне прилучається до європейської пам'яті, європейської культури пам'яті. Ми встановлюємо 5 каменів спотикання. Усі ці люди – представники різних національностей, різних віросповідань, і всі вони є жертвами нацизму. Камінь вже приблизно півроку у нас, але авторська позиція, він власноруч встановлює ці знаки, і ми чекали своєї черги. Нам приємно, що місто Рівне стає другим в Україні, де будуть встановлені ці пам'ятні знаки. Після якого? Після Кам'янець-Подільського. Ідея Демнінга полягає в тому, що треба ставити символічні знаки там, де людина творила добро, де вона жила. На цьому місці знаходилася хата бабусі Гінчанки, і Гінчанка перші роки свого життя провела буквально на цьому подвір'ї, в цьому місці. Бронзову медаль Чемпіонату Європи з футболу у складі збірної України віком до 19 років завоював уродженець Острога та гравець іспанського Депортіво Алавес Олексій Хахльов-молодший. Вчора українці у півфінальному матчі турніру, що триває у Фінляндії, поступилися Португалії 0-5. У фіналі португальці зіграють з італійцями. Команда України, як і французи, які також програли у півфіналі, задовільнилися бронзовими медалями. Таке досягнення дозволило нашій команді забронювати собі місце у фінальній частині Чемпіонату світу Ю-20, який наступного року відбудеться у Польщі. Команда «Алмаз» з вулиці Волинської дивізії стала переможцем у старшій віковій групі у турнірі «Кубок вулиць», що упродовж 2 днів тривав у Рівному. Серед юнаків до 17 років змагалося 10 команд, а напередодні грали молодші юнаки до 14 років. Тут було 14 команд. Виграв колектив під назвою «Тім Дрім». Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. З вами була Оксана Туз. А вже за хвилину у студії з'являться Юлія Корецька та Іван Трофимчук.